У 2015 році у Кременчуці у порівнянні з минулим роком збільшилась кількість вбивств та крадіжок. Про це сьогодні повідомив місцевим журналістам очільник Кременчуцької поліції Вадим Могила. Про криміногенну ситуацію в місті детальніше у наступному матеріалі. Як повідомив начальник Кременчуцького відділу поліції Головного управління поліції в Полтавській області Вадим Могила, правоохоронці затримали на гарячому декількох грабіжників. Нами был задержан в микрорайоне Молодежном ранее судимый местный житель, который совершал кражи из гаражных кооперативов. Могу сказать, что он уже дал признательные показания, изъятые вещественные доказательства. У нас буквально имел факт на прошлой неделе, аналогичная ситуация в микрорайоне Молодежный, где он также в вечернее время зашел в торговый ларек, где находилось две женщины. Завладел їхніми мобільними телефонами, а також денежними средствами. За словами начальника поліції, у поточному році збільшилась кількість вбивств. На даний момент 35. Для порівняння, за весь 2014 рік 22 зареєстрованих випадки. Помітне зниження тяжких тілесних ушкоджень – 8 фактів. У 2014 році – 16. У 2015 році помітно зросла кількість крадіжок – 1916, що на 429 більше, ніж торік. З них 256 – квартирні. Також у Кременчуці підвищилась кількість пограбувань – 199 на даний момент, 160 за весь 2014 рік. Головний поліціянт міста зазначив, що охорону громадського порядку під час новорічних свят буде посилено. Нами усилені патрулі. З п'ятниці ми патрулюємо міст. Целью обеспечения охраны общественного порядка. В новогоднюю ночь на территории нашего города будет происходить в разных местах порядка 6 мероприятий, на которых будут задействованы также наши сотрудники, будут обеспечивать охрану общественного порядка.